З 1 серпня в Україні запрацював новий цифровий інструмент – електронний рецепт на антибіотики. Отримати його зможе пацієнт на прийомі у лікаря будь-якого рівня медичної допомоги та спеціалізації. З одного боку, це дуже позитивно, тому що буде повний контроль обігу ліків, але з іншого боку, це дуже трохи ускладнює ситуацію в Україні, тому що зараз не всі можуть піти до лікаря отримати рецепт. Лікарські засоби мають продаватися за рецептами, тому що у нас люди часто займаються самолікуванням. Антибіотики, як сполуки, які мають певну дію, вони якби дуже специфічні. Тому що якщо вживати їх, скажімо, без всякого контролю, то наступного разу, коли цей антибіотик повинен подіяти, він вже може не подіяти. Тому якби це дуже правильне рішення. Мені здається, повинні бути продаватися на свободній основі. Це не новина для медиків, виписування електронних рецептів, тому що зараз виписують лікарі електронні рецепти на певні групи препаратів. Ви чули, мабуть, всі за програмою медичних гарантій. Можна виписувати препарати людині, яка не є декларантом в нашому закладі, наприклад. Вона може мати декларацію в іншому місті чи в іншого лікаря з іншою медичною інформаційною системою, але одна обов'язкова умова – це пацієнт повинен бути внесений в реєстр пацієнтів. Щоб придбати антибіотик, необхідно пред'явити фармацевту інформаційну довідку від лікаря, як підтвердження виписки е-рецепта або паперовий рецепт. Лікар виписує пацієнту після огляду, після консультації, після вирішування питання, який препарат потрібен, в якому дозуванні, виписує електронний рецепт, але ж на цей електронний рецепт, поки не запрацюють аптеки, поки не підключать цю функцію аптечна мережа, видає роздруківку, такий печатний, друкований інформаційну довідку, інформаційний аналог цього електронного рецепта, в якому зазначена вся інформація, який препарат, яке дозування, скільки раз приймати і так далі. І це замінник електронного рецепта буде із цим інформаційною довідкою з цієї пацієнти. Де в аптеку, аптека йому видає препарати за власні кошти пацієнта. Пані Марина чула про те, що з понеділка антибіотики продаватимуть за рецептом. Але як це ще все буде проходити і наскільки це ще все ефективно, чи працює, чи ні, поки ще не знаю. До фармацевта вона звернулася лише з папірцем, на якому лікар написав назву необхідного препарату. З сьогоднішнього дня по паперовим рецептам ми антибіотики не відпускаємо, тільки за електронним рецептом. Жінка повинна піти до сімейного лікаря, він виписує їй електронний рецепт і потім ми тільки можемо відпустити антибіотик. Продаж за е-рецептом також стосується людських антибіотиків, якими лікують тварин. Раніше не було проблем. Зараз нам ще поки роз'яснення не приходило, як виписувати людські медицинські препарати для тварин. Цей закон тільки розпространяється на людей і на медицинські аптеки, скажімо так, які відносяться до Міністерства охорони здоров'я України. Ми ж відносимося до Держпродспоживслужби, тобто на нас ці закони поки не розпространяються. Ми зазвичай пользуємося своїми ветеринарними препаратами, тобто які виготовлені на ветеринарних біофабриках. Перехідний етап, що розпочався 1 серпня, триватиме до кінця поточного року. За цей час всі медичні заклади та аптеки країни мають зареєструватися в електронній системі охорони здоров'я.